Отже, добрий день, шановні студенти. І у нас сьогодні сьома наша лекція, і вона якраз буде присвячена тому, як спочатку тому, як не треба викладати, я вважаю, а потім буде присвячена тому, як я вважаю, що потрібно якраз викладати. Значить, чому я вважаю цей предмет дуже важливим? Тому що у нас завжди в пермакультурі стоїть окремим таким і в конструктивній екології, і в неконструктивній екології, в якій хочете взагалі екології, і особливо в пермакультурі завжди стоїть питання, як пояснити, як донести до затуманеної свідомості співвітчизників і не тільки співвітчизників, те, що ми маємо на увазі, що ми не є якісь сектанти, що ми не є якісь ненормальні, що ми якраз збираємося запровадити правильні способи там господарювання, і вони не збігаються із тими, що були традиційними. А у людей, як правило, така інерція мислення є. І через те саме для екологів і саме для пермакультурщиків це вміння оце пояснити, воно є дуже важливим. І через те треба йому навчитися, ну, як уже для самого високого рівня, для вищої школи. З іншої сторони, у вищій школі студенти хочуть, не хочуть, вони часом мусять слухати те, що їм кажуть. Чого не скажеш про добрих поселян, які дуже косо на нас дивляться дуже часто, і багатьох інших. Але освоєння, всебічне освоєння цього предмету, воно відкриває можливості в цьому плані. І от, по-перше, давайте встановимо, які дисципліни є фаховими. Що таке фахові дисципліни? Це ті, на які абітурієнти йдуть. І у кожного вони свої. Я, як бачу, десь, от ключове для мене слово екологія, я туди зразу йду. Десь якісь курси, десь якісь, не знаю, дискусії, форуми і так далі. Якщо в той час, коли я вступала до університету, цього ще не було такого окремого навчального предмета, була біологія. Ото для мене ключовим словом була біологія. Для багатьох, от у нас на біології саме є, у нас раніше вона називалась біологія і вірусологія. І десь ще на якихось старих ресурсах воно так і залишилось, що воно так називається. І от багато студентів приходять, питають, а тепер воно називається в нас значить, біологія, імунологія, тому що це дуже затребувані напрямки обидва, і той, і інший. І вони після того можуть працювати лікарями-лаборантами в медичних закладах, не навчаючись при цьому в Богомольця. От. Але багато питають, от іменно вірусологія їх цікавить. І раніше ми не могли її відкрити через те, що це робота над тваринами. А ми підписали біоетичну конвенцію, яка взагалі забороняє будь-яку роботу, експерименти над тваринами. Хочете експериментувати? На собі експериментуйте, і все буде нормально. Буде чудовий зворотний зв'язок. От. Для когось геодезія і картографія. Ось теж я домовлялася із Шевченком, що він зможе в перспективі провести такі курси, як от по гаденотерапії я проводжу, тому що дуже багатьох це цікавить. І так далі. І для кожного вони є свої. І кожен хоче вивчити саме цю дисципліну, а потім, коли приходить в університет, то він бачить, що крім того, ну, що він хоче власне вивчити, на нього чекає ще здоровенний пакет того, чого він в принципі вчити не збирався. Буває так, що ті предмети йому що не збирався вчити, вони якраз йому більше й подобаються, і він може перейти взагалі на інший напрямок. Але, як правило, це дуже обтяжує. От, і більш того, всередині того обраного предмета раптом може виявитись щось таке, що його знецінює. От, і я на цьому от якраз хочу сконцентрувати увагу. Якщо ми вибрали, розумієте, якщо є предмети цікаві і нецікаві, завжди є можливість ті, що цікаві, вивчати дуже поглиблено. І викладачі завжди будуть йти назустріч цьому. А ті, які не цікаві, вони це не ми їх придумуємо. Їх придумує міністерство, яке робить стандарт на якийсь напрямок. От є стандарт на екологію, все там є певні навички, які можуть бути сформовані тільки тими от дисциплінами, які у нас не є не цікаві в більшості абсолютній. От, але
По-любому, що це виливається? Нудні лекції. Лекція, я ж, знаєте, з будь-якого предмету лекція може бути нудною і може бути вона цікавою. Ну, от нудні лекції бувають так, що всі засинають. От, по-моєму, чим вона його хоче стукнути? По-моєму, це не книжка, це якийсь щось чи планшет, щось таке. А цей дуже дякує професорові за те, що та його лекторська майстерність його вилікувала від безсоння, а то він ніяк не міг виспатися. Тут він так гарно поспав на цій лекції. І коли тобто лекція сама по собі, вона в такому традиційному її значенні, ото я вам на початку давала там такі фундаментальні, традиційні підручники, там курси по тому, як це воно відповідно до канонів педагогіки має бути влаштовано. От лекція, лекція це основний цей навчальний такий прийом. Але якщо дивитися ресурси, які наукові і чисто міністерські, там уже такі навчальні, які на яких висвітлюються якісь передові методи навчання, там дуже часто можна зустріти таку фразу, що лекція сама по собі уже вмерла. Я вам це кажу як досвідчений викладач, от в такому дусі. Значить, просто через те, що ми живемо в умовах інформаційного шторму. Власне кажучи, безперервного величезного інформаційного потоку, на який студенти і всі нормальні люди роблять отак от, зажмурюються, десь забиваються в куток і ждуть, поки ця напасть якимось чином пройде. І я так можу зробити. От, да. І в результаті ну, одні тратять зусилля, другі тратять час, і толку з цього немає. Так, далі. Мені цікава оця істота. Ну, мені цікаві оси. Я їх дуже люблю, я їх просто ними захоплююсь. І на цьому прикладі я хочу вам показати, як я колись була розчарована своїм тим предметом, на який я, власне кажучи, прийшла. Ну, біологія це дуже загально, а мене цікавила зоологія і, зокрема, зоологія хребетних. А моєю найбільшою любов'ю в межах зоології хребетних були акули на той час. Я їх дуже ними захоплювалася, так як осами з тих, що літають, і хотіла саме вивчати їх. І тут мені довелося познайомитися, як вивчається цей предмет у закладі вищої освіти, ну, профільному, от, у університеті Шевченка, біологічний факультет. І от у нас був курс зоології спочатку безхребетних, це довжиною в цілий рік. І курс зоології хребетних також довжиною, це ж на другому курсі, довжиною через цілий рік. Причому кожен тиждень лекція, кожен тиждень ці лабораторні практичні з цього предмету. Тобто це було дуже багато і це було так класно з моєї точки зору. А потім, от дивіться, що таке оса? Традиційна побутова назва комах кількох родин жалких комах, звичайно, чорно-жовтого забарвлення, що входять до складу ряду перетинчастокрилих. Слово складу це лишнє, гіменоптера підряду стебельчасточеревних, апокріта. От. І потім, після цього, от ми почали там вивчати щось, і тут виявилося, що потрібно вивчати, крім того, що це буде така чарівна істота, треба вивчати повністю анатомію і класифікацію. Класифікація це і анатомія, і фізіологія, вони одне одного варті. І тут, і те, і все, роговичні фасетки, світлозалумлюючий апарат, пігментна клітина, зорова клітина, це все може бути дуже цікаво, як це влаштовано. Як гризучо-лижучий ротовий апарат, це також цікаво. Але коли цього дуже багато, то тут це неможливо запам'ятати. Це просто неможливо запам'ятати. І починається, власне кажучи, а ми на це не підписувалися. Я потім вже зрозуміла, що я, власне кажучи, хотіла вивчати цю істоту живу, цілу, будь-яку, і в її природному оточенні. Тобто це те, що зараз називається екологія. І хочу навести приклад, як тоді були. От, ботаніка мене не особливо цікавила. Хіба що як, знаєте, джерело їжі для моїх улюблених зоологічних об'єктів. От.
Але у нас на першому курсі, в першому семестрі тоді викладалась ботаніка, і був завкафедрою ботаніки тоді Олексій Лаврентійович Липа. Це нехороша його фотографія. Він був дуже красивим. Він вже тоді, бачите, він народження 1907 року. Він тоді вже був в літах, то що називається, як я вчилася, це був 1966 рік. От, і ну так, середніх років. І він був дуже класичний професор. Дуже вишукано одягався, дуже завжди слідкував за собою. Був такий ланцюжок і цей, і годинник отакий плоский. І говорив він надзвичайно вишуканою українською мовою, тею, що як, ну, як мелодія. І колись я пам'ятаю, був такий епізод, коли він тільки починав читати лекції. Ні, це в другому семестрі було першого курсу. Він починав читати лекцію на українській мові. Та вся гальорка, аудиторія на 150 чоловік, і це був курс 150 чоловік, і ну, на лекції, значить, мали бути майже всі, тому що проводився перекличка, і могли позбавити стипендії за неявки систематичні на лекції. І вони давали йому кричати на русском. А він їм каже: я український професор, викладаю в українському вузі. І чому я маю говорити на російській? Як вам потрібно на російській? Їдьте в Росію, і там вам будуть викладати на російській. От. І він був дуже знаючий, дуже великий універсал. І в нього було дуже приємно вчитися. От я вам наведу приклад того, як це мало викладатись, і як я після цього полюбила ботаніку. От тут у мене зображено дерево липа серцелиста. І він, коли розказував про, ну, взагалі про рослинний світ і про все, що потрібно розказувати на ботаніці. А каже: якщо вам потрібно, ну, дуже потрібно, навіщо? Придумайте асоціації. От дивіться, оце липа серцелиста. Послухайте, як вона звучить по латині. Я на все життя запам'ятала. Тілія кордата. Яка ніжна назва? Тілія. А я ж така ніжна людина. От ви побачите липу, згадаєте мене і зразу згадаєте, що це Кілія, а кордата, серцелиста. Та я ж така сердечна людина. І це була правда. І коли треба було здавати екзамен з цього предмета, це перший курс, якісь такі ці студенти перелякані, ти після школи, ти після медучилища, бо їх медсестер тоді не приймали медінститут, він тоді був. Було негласне розпорядження з верхів. От є медсестра, і нехай все життя працює медсестрою, нема чого йти в університет вчитись. Їх не приймали. Вони після 4-5 спроб поступити туди йшли на біологічний. От, то ці були трохи міцніші. Теперішні студенти не є такими полохливими. А тодішні вони сидять як зайчики, тут же ж професор, ви що? Це так, значить, і бояться. Він каже: що ви переживаєте? От ви все знаєте. Ви ж були на моїх лекціях? Були. Книжку читали? Читали підручник. Ну, то що ви переживаєте? Ви все знаєте. От я вам зараз доведу, що ви все знаєте. От, ну, який там у вас білет, що там в ньому написано? А, наприклад, будова квітки там якоїсь так. Ну, і що, ви не знаєте цієї будови? От скільки в ній тичинок? Студентка перелякується в усмерть, він робить отак, я показую. Отак. Ну, і скільки там тичинок? Чотири. Ну, я ж казав, що ви все знаєте. Молодець, давайте слідуюче питання. І таким чином він студентам додавав впевненості в собі і казав, що треба вам буде ну, будете ви займатися цими рослинами, ви будете знати, скільки в них тих тичинок. А якщо ви не будете ними займатися, ну, то що вам ті тичинки? І він був глибоко правий, тому що в ті часи не було такого інформаційного перевантаження, як зараз. Нема смислу запам'ятовувати все підряд. А просто були студенти, які дуже ортодоксально відносяться до навчання, ну і слава Богу, якби вони тільки відповідали тим своїм словам. От потрібно фундаментально викладати і вивчати всі предмети. Кожен студент повинен все знати, і з нього потрібно так само строго питати по всіх предметах. Так не можна.
і потрібно дати можливість людині виявити свою зацікавленість, то тобто її треба познайомити із цим всім спектром. Бо як можна щось полюбити, там захопитись чимось і захотіти його вивчати, там досліджувати, про нього взагалі не знати. Тобто познайомити його з можливостями, цю людину, і дати їй можливість знайти щось своє цікаве, і потім допомагати заглибитись в цей предмет. І так зараз по всьому світу. Тобто загальне уявлення про все. І воно ще дає, що позитивне. Якщо ви будете мати таке хороше уявлення про все, то раптом вам щось понадобиться з того, що ви не знали раніше, і ви будете знати, де його шукати. Що ви вже коли знайомились з цією областю, ви можете підняти із архіву десь, де мозок спустив в архів ті знання, які йому були не потрібні, і по-новому. І це вже буде зовсім інше, ніж знайомитись з ними взагалі по-новому. От. І тепер я хочу продовжити про ОС. От повернутися до них і показати, як я вважаю, потрібно от щось таке окреме викладати для того, щоб студенти не розчаровувались у цьому предметі, так як я колись розчарувалась, тому що я не хотіла різати жаб, роздирати на куски жуків, щоб побачити, яка в них травна система. Тому що я ніколи не збиралась займатися ні фізіологією, анатомією жаб, ні цим, а я збиралась їх захищати в природі. І от тут є така оця цікава група, і вона непроста, і більшість її не любить. Саме через те я її взяла як приклад, що її всі не люблять, давайте будемо спробувати її полюбити. І от якщо взяти щодо ОС, то я тут звертаю увагу на те, це родини, окремі підрозділи із цього великого загону. Подивіться, тут 4855 видів. Тут навіть стоїть цифра, вона велика дуже. А вона стоїть до останньої, не тут не нулі. А багатьох ми будемо бачити далі. Там не деталізовано, тут одні нулі, тобто дуже приблизно. Їх настільки багато, що їх не всі, вони не всі досліджені, не всі види відкриті, не всі, не то, що досліджені, взагалі не описані. І от вони, але зате всі вони є дуже корисними для нас, особливо для українців. Чому? Тому що ми, на жаль, чисто сільськогосподарська держава, яка-небудь Бразилія, чесне слово. От, ну що маємо, то маємо, але незалежно від цього ми маємо зберегти біорізноманіття, тому що без біорізноманіття ми все отруємо тими пестицидами. І от чому вони дорожні? Через те, що вони часто на доріжках, в твердому досить такому субстраті, вони риють нірки в землі або в дереві, це ж треба прогризти, розумієте? Або вони деякі види ліплять з глини. От я вам зараз покажу, що вони в мене на балконі, десь то вони знають, що я їх не прожену, що я їх люблю, і через те вони прийшли до мене на балкон. І от це їх там було більше. Тако рядочком акуратненьким викладено оці. Зараз я піднесу до камери. Ось, треба буде сфотографувати і в високій якості, і покласти. Бачите, такий глечик, наче, і з відкритим, ні, це з закритим. Ось тут один є з відкритим входом, це значить, оса або вже личинка вилетіла, або, скоріше всього, бо вони рядочком всі лежали. Частина була отак от запечатана, а частина не запечатана, значить вони не зуміли довести справу до кінця. Отакі от собі глечики, дуже гарнесенькі, ще раз показую. От, значить, вони з глини, змішуючи, склеюючи її слиною, от роблять вони такі глечики. І всі глечики вони вкладають яйце одне і туди ж. Вкидають здобич, за рахунок якої личинка зможе вирости. От. І все те, що вони носять туди, воно є шкідниками сільського господарства традиційними. І розумієте, от кожна група організмів або кожен вид, який є поліморфним, він дуже цінний елемент біорізноманіття. Він уже сам різноманітний, розумієте? Тому його вклад в загальне біорізноманіття дуже великий. Подивіться, це теж мурах, називається бархатні мурахи. Дуже хороша назва, правда? Бархатні мурахи. Вони є бархатні мурахи. І отут і дані. 8 тисяч, 4285 видів.
І вони розміром від 5 до 30 міліметрів. Вони водяться в сухих тропіках, але до нас можуть скоро прийти сухі тропіки разом із цими бархатними мурахами. Паразитують в гніздах бджіл, ос, інших комах. І от коли вони паразитують в гніздах бджіл, тоді вони наші вже вороги виходять, тому що бджоли це те, що ми розводимо. Але якщо вони паразитують в гніздах інших комах, то тоді це наші друзі, тому що вони знищують шкідників сільського господарства. Така діалектика. В них нема крил, вони такі не літаючі. Зате дуже боляче це, кусаються, жаляться. Оси блищанки. Подивіться, який витвір мистецтва. До подумайте, 3 міліметри. От уявіть собі і таку істоту завдовжки 3 міліметри. Ну це ж зовсім малесенька. До 15 міліметрів, це вже щось солідніше, 1,5 сантиметра. 3 тисячі видів, тобто не встановлена точна кількість видів. Паразити, бджіл та ос. І от тут ще один момент є, який потрібно знати такої екологічної точки зору. Дуже багато, якщо звернути саме на цей аспект, то ви побачите, що серед усіх хижих, навіть і не хижих, ні, хижих, інакше як, хижих істот часто буває канібалізм. От, ну, особливо такі, як таргани, як пацюки. От багато є. Можна навіть високорозвинуті види, он, якщо взяти тих же людиноподібних мавп, шимпанзе, горили, вони практично тільки живляться рослинною їжею. Це найбільший вид серед мавп, серед приматів. А якщо взяти шимпанзе, то їх багато видів, вони дрібніші. От, і вони дуже хижі. І вони найчастіше полюбляють полювати на інші види мавп. Чи є внутрішньо видовий канібалізм, не знаю. Но на близькі види вони завжди полюють, і найохочіше, я ж кажу, на інші види мавп. І тут чому? Тому що це та їжа, яку вони з цього отримують, вона по своєму біохімічному складу найближча до складу їхнього власного організму. І через те організму не приходиться щось особливо там перебирати, щось нове синтезувати, а йому так найспокійніше і найенергетично вигідніше. Він не тратить зайвих зусиль на переробку того, що він отримує. От. І оце така біохімічна основа канібалізму взагалі. І ось піщані оси. Ось вони, як, ну, це не тут, це отут. Ні, це теж проблема. Але піщани, тут вони не в доріжці риють собі гнізну нірку, а в такому більш м'якому ґрунті. 10 тисяч видів, теж точність, да? І от вони, оце тут зображені їхня здобич, оце ось конкретно оса бембекс, хорошо звучить, яка ловить мух. Інші види спеціалізуються от на цих рослинних клопах, ну, коротше, на тому, що є шкідниками. А ось є вид, який дуже, дуже не люблять пасічники – бджолиний вовк або європейський філант. І риє нори до півметра глибиною, звичайно, живиться бджолами. От, щоб виготовити одну личинку, їм потрібно 5 бджіл. Тут треба це відсунути трошки, щоб було гарно видно. А, 6 бджіл, не 5. І тут у них є така цікава особливість, ось вусики такі, і тут живуть стрептоміцети, актинобактерії для захисту личинок від всіляких інфекцій. Тобто вона тут тримає в себе розплідник цих стрептоміцетів, і коли відкладає яйця, то вона їх обробляє цими вусиками. І на них поселяються ці стрептоміцети і захищають їх. І ось, власне кажучи, ось той вид, який мені подобається, ну, дуже сильно. Їх розмір від 2 міліметрів. Ну, ви подивіться, яке воно струнке, тонке, вишукане, довжиною 2 міліметри. Ми їх всі бачили. Ну, воно настільки малесеньке, що ми не сприймаємо це, що це оса. Ми сприймаємо, що це якась мошка. Я підозрюю, що вона недавно мене вкусила. До цих пір ніяк не може зажити. От. І от вони мисливці на тлю, три псів та колембол. Це дрібнота. І от тут потрібно ще розуміти, як пояснити людям,
їх користь і цих, і більших коз. Я хочу конкретно сказати за цю виняткову дрібноту. Ця виняткова дрібнота полює на дуже дрібну здобич, але дрібна здобич має такі особливості, що вона хоч і дрібна, зато завдає сільськогосподарським культурам дуже недрібної шкоди. Чому? Тому що вона дуже швидко плодиться. Чим дрібніші істоти, в них є дві особливості. Вони швидко все роблять через свої малі розміри. Тобто в їхньому світі, цьому мікроскопічному, в них все нормально. В них, це не швидко, це звичайно. Але ми такі великі, ми через те повільніші в порівнянні з ними і оцінюємо це як дуже велику інтенсивність процесів. І вони потребують їжі і їхні личинки набагато більше у співвідношенні зі своїм тілом, ніж ми. От вони, знаєте, як це, якщо подивитися, скільки за добу з'їдає синичка, по-моєму, чи то половину власної ваги, чи то стільки саме, як важить сама. Саме тому, що вона дуже маленька. Маленька пташка. А якщо ми візьмемо такого птаха, як ворон, краще взяти взагалі великого сова. Сові на день потрібна одна миша. Вона її з'їдає, і цього буде досить. А от цій дрібноті потрібно дуже багато. Значить, вони знищують дуже багато оцих дрібних шкідників, які також дуже інтенсивно шкодять. У цьому їх дуже велика цінність. Ми це все не бачимо. Ми бачимо найчастіше тільки результат того, що зробили оці шкідники. Якраз їх на них полює. Ну, це інше сколії, мегасколія. Це десь, по-моєму, 5 сантиметрів завдовжки. Подивіться, яка краса грізна. Така чорна, нафтової райдуги кольору. От. І ну, всі дорослі оси, тут, наприклад, дорослі оси-запилювачі, всі дорослі оси живляться тільки солодким. Це може бути, от вони надгризають фрукти перезріли, вони мед пробують десь, коротше, все солодке, і діабет їм несе, не загрожує. Вони не хворіють діабетом. А от личинок вони майже всі, практично всі, вони мають їсти м'ясо личинки. І все. А от личинки сколій цих є ектопаразитами, тобто вони не всередині паразитують тої личинки, хуща, жука-носорога, ну і інших, вони не настільки вузько спеціалізовані. Тепер давайте захопимося ще цими. Тифіїди, що воно не хоче, так, тифіїди, їхні личинки також паразитують на личинках жуків. І саме те, що найстрашніше, це справжні або складчастокрилі оси, веспіде, більше 4800 видів. Вони, оце ті, яких ми бачимо найчастіше, і вони можуть жити великими сім'ями, і можуть завдавати істотних таких нападів, тому що там, де так само, як бджоли, якщо одна оса на когось нападає, то тут же починають реагувати інші і також включатися в цю битву. От. Або що вони називають, із цих складчастокрилих, чому складчастокрилих, тому що вони отак от складають свої крила. З них такі паперові оси. Чому паперові? Тому що з паперу будують гнізда. Їх більше тисячі видів. От, і вони вигодовують личинок мухами, мурахами, бджолами, гусінню, попередньо пережувавши їх. Тобто не цілком, а вони безпосередньо годують своїх личинок оцією кашею нажованою, запихаючи їм у рот. І серед них є дійсно небезпечний вид. Є про нього знято багато фільмів, про це можна подивитися. Американці з ними титанічно борються в Південній Америці. Аделая Віціна. В одному гнізді може бути більше мільйона ос в одному гнізді, і вони можуть вбити або велику тварину, або людину, якщо нападуть. І в них там є ціла служба, яку викликають, і вони це все накривають таким якимось, хтось бачила фільм американський, коли будинок такий окремий, котедж,
просто закутується в таку надувну, наче хатку, палатку, власне кажучи, із плівки дуже міцної, і там оці оси витравлюються. Ну, мені їх, звичайно, жалко, але нічого не зробиш, треба рятувати своє життя. От. І оце наша звичайна оса. От вони роблять такі гнізда, і мені колись доводилось бачити горище, всеньке позачіплюване отакими от гніздами під дахом вже під самим. От. І дивіться, оця оса звичайна, вона інтродукована, тобто завезена штучно до Ісландії, Гавайських островів, Австралії та Нової Зеландії. В неї теж є клептопаразитизм, вона відбирає здобич у мурах. От, але коли в мурах нема чого відібрати, вона полює на тих же самих мух, на їхніх личинок, коротше, на те, що можна згодувати своїм личинкам. І от як ви думаєте, навіщо вона була завезена до тих країн, де її ніколи не було? Ось Гавайські острови, це всесвітній курорт. Навіщо там оси? Ісландія, це досить холодна країна. Навіщо там оси, яких не було? Австралія, Нова Зеландія. Одна, що їх туди завезли. Щоб вони відбирали здобич у мурах? Ні. Тому що вони живляться мухами. А на оцих землях, на яких раніше не було великої рогатої худоби нашої, це корови, там, може, буйволи, от, ну, корови в основному. Коли їх завезли, там стала надзвичайно жахлива проблема мухи. От їх розвелось стільки, що якщо подивитись на наступній лекції, я сподіваюся, що ми це питання розглянемо, тому що потрібно змінювати негативне відношення, розуміти, як змінити негативне відношення людей до дуже багатьох надзвичайно корисних видів, більш того, необхідних для того, щоб відновити рівновагу в природі. Чому там не було раніше мух? Та тому, що там не було корів. І не було де тим мухам, не їх якась там кількість, але вони нікому особливо не заважали. А коли там з'явились корови і появилися ці поклади посліду, то від мух буквально стало неможливо дихати, і люди ходили в таких от сітках з ніг до голови, от як ходять бджолярі. Коли щось роблять там, де їх можуть бджоли покусати. От. Ну, це ми розглянемо в наступній лекції. Тобто треба розуміти, що цінність ос буває настільки великою, що їх штучно завозять кудись. Ну, а потім ці жителі продовжують з ними боротися. Це ж закон природи. І от є один вид ос, мазаріни, вони свої ці личинки вигодовують сумішу пилку й нектару. От вони теж роблять гнізда в землі або на гілках. То, що вони нектаром та пилком живляться, то всі оси живляться в основному нектаром. От, і вони єдині, що годують і личинок також цим пилком і нектаром, а не здобиччю. Ну, от вони зате є дуже активними, інтенсивними запилювачами. Причому в процесі еволюції 164 види рослин залежать від запилення ними. І дуже цікава річ є із запиленням фікусів. Тобто в природі є настільки багато таких якихось цікавих нюансів, що вони важко розшифровуються, але коли вони розшифровані, то виникає так здивування, як це взагалі могло так статися, що от воно так сталося. Розумієте, що так воно є. Взагалі фікуси у нас це кімнатні рослини, і я ніколи не бачила, щоб у нас фікус цвів. Він собі росте, там зелененький і росте. Але їх є багато видів. І це вони походять з тропіків, субтропіків, тобто там вони цвітуть. І вони мають свій, кожен вид має свій вид оси запилювача із родини Агаоніди. А інші комахи ніяк в цьому. І от саме найцікавіше, як для мене, з нашої антропоцентричної точки зору, або з точки зору, зараз скажу, розумного егоїзму, цікавитись тим, що має для нас таке дуже важливе практичне значення: фікус каріка, інжир або смоковниця, або
як ще воно називається, ще є якась назва, зараз не можу згадати. Там теж є один вид оси, який проникає всередину в оцей бутон, і там ті квітки запилює, і тільки він, і більше ніхто. От, тобто дуже точно підігнані, пов'язані одне з одним вид рослини і вид тварини. От. І ось ще про цих хочу сказати, теж дуже важливі, одиночні оси, ну там більшість була одиночними, близько 3000 видів також вони не вивчені ще всі. І личинки, ці оси роблять нірки і залишають там гусінь чи якусь іншу личинку з відкладеним в неї яйцем. І періодично постачають нових гусениць тій личинці, яка почала розвиватись. Тобто вони виконують дуже велику роботу по знищенню отих самих шкідників. От, ну, шершні це взагалі надзвичайно щось цікаве. І я якось завжди знала, що ці шершні, вони, як це сказати, вони інші від інших ос. Про шершнів є багато фільмів, можна подивитися. І всі можуть, майже кожен, бо я працювала із студентами прямо в аудиторії, ну, я просто читала екологію та екологічну етику, то я завжди задавала питання, як ви відноситесь саме до шершнів, і чи хтось знає якісь там екстраординарні випадки з цими шершнями. І мені починали розказувати, що там стільки народу перемерло від укусу шершня, але при детальному дослідженні цих питань виявлялося, що це їм хтось, ні, це хтось розказував тому, хто розказував цьому. От. А свідком такого випадку не був ніхто, більшість, не більшість, якась частина студентів мали діло з укусами шершнів. Ну і що вам було? Та нічого не було. Небезпека перебільшена, тому що це велика комаха, якої велика доза отрути, але сама по собі отрута, вона не надто отруйна. От, і шершні відрізняються тим, що вони здатні знищити вулик повністю за пару годин, якщо там не занадто велика, така середня бджолина сім'я. Шершні можуть точно так же знищити осине гніздо буквально за хвилини. І от вони такі небезпечні, які регулюють чисельність інших перетинчастокрилих взагалі в районі свого проживання. От, оце воно будує собі гніздо із пережованого лубу. Ловлять мух, бджіл, ос, але от і оси, то вони будуть їх ловити. Отакі хижаки. І вони можуть літати вночі біля джерел світла, але вони не можуть літати в темряві. Вони всі оси, вони світлолюбні. Їх приваблює світло, а зараз світла ми наробили стільки, що їм немає спокою ні вдень, ні вночі, тим більше, що в них вже немає повік, вони не можуть закрити свої очі від якихось інших джерел світла. І я пам'ятаю, що в мене було кілька спостережень за шершнями. Два рази доводилось спостерігати практично однакову сцену в різних кінцях півдня України. Завжди це було, ну, обидва рази це було однаково. Це було вночі після сильної грози, там, де вітер деякі гілляки поломив, не було такого, щоб був ураган, але вітер був сильний, там, може, якісь гілки в деревах поламав, дощ, а потім це все припинилося, і небо вияснилось, але місяця не було, були тільки зірки. Я в такий час йшла по польовій дорозі. І почула гудіння дуже потужне, таке низьке, яке якраз йшло від придорожного ясена, така вздовж дороги, висаджена посадка молодих ясенів. А це для шершнів якраз найулюбленіший матеріал. От луб, знаєте, молодий ясен, він з не такою не окорковілою поверхнею кори, а вона така зелена, гладенька і соковита. І оце вони дуже охоче її гризуть, можуть молоде дерево можуть повністю обгризти, і воно засихає тоді. О, це мої улюблені комахи, да. І вони
по цьому по ясеню вони по цьому повзають. Я довго стояла, щоб очі звикли до цієї темряви, хоча раніше теж було темно, поки я не вийшла з автобуса. Поки я вийшла з автобуса і йшла по цій дорозі, то от армада шершнів повзала по гілках і по стовбуру цього ясена і гризла. І оце стояв оцей гул від крил, і такий шипіння таке голосне, якесь і дуже теж низькочастотне від цього, що оце ж вони його гризли. От, і я стояла і намагалася зрозуміти, що ж вони, власне кажучи, роблять, нащо вони це роблять серед ночі. Підождали дня і тоді, може, гризли. От, і другий раз мені довелося таке саме спостерігати. То я потім запитувала в інституті зоології в Києві, там в центрі біля музей зоо, не музей, а інститут зоології, це біля природничого музею, метро Театральна. От, у спеціалістів якраз по перетинчастокрилих, то мені сказали, що в них був дуже великий форс-мажор якийсь. Очевидно, гроза зруйнувала гніздо і була загроза для життя личинок. І тільки це їх змусило на цей подвиг. Вночі в вологу погоду, а це теж несприятно. Вони там не літали, вони бігали по цьому стовбуру і допомагали собі крилами, через те було це низьке взищання. От така цікава, дуже сильно комаха. І є фільм там в кінці лекції, будуть посилання на, ви можете подивитись. Найбільше між шершнів є азіатський або японський шершень. Якщо не помиляюсь, його довжина досягає 7 сантиметрів. Отака хороша істота. От, і там дослідження про них. Японський вчений, який ними захопився. А чому він ними захопився? Тому що в дитинстві вони його дуже здорово покусали. Ну, чим пробудили його цікавість до себе. От він їх досліджує. І як вони летять по лісу за ним, от такі комахи женуться з таким гудінням, як ці, як які-небудь винищувачі невеликі. От, і там група студентів, яких він теж ну, на це діло заохотив. І там, де немає ось цієї для них поживи, бджіл або ос, то їхня діяльність по знищенню мух, вона просто не потребує більше ніяких доповнень. Їх просто не буде, тих мух, вони їх просто знищать. От. Тому що їм, вони хоч і великі, але їм також треба багато цієї їжі, їхнім личинкам. Ось так вони обгризають. Це рідко буває. А найчастіше це зелену пору молодих ясенів. Ну і їхні гнізда – це витвори мистецтва. Подивіться, як вони вміють так будувати, як вони знають, як це робиться. От з різних, бачите, з різних видів сировини получаються от такі от цікаві переходи колу. От такі бувають. Ну, що получиться, з того роблять. Дуже складні бувають по конструкції. От, і тут ще треба розуміти ще одну річ. Я колись бачила ще до всіх воєн, я теж готувала лекцію про ос і шершнів. І в пошуках матеріалу я, як правило, беру наукові праці, але тут я захопилася цим на Фейсбук вийшла, і там було багато всіляких постів з цього приводу. І відносились вони в основному до того, як цих шершнів знищити. Та що там стільки всяких методів, і там були дуже цікаві фотографії гнізд шершнів. От уявіть собі, така, знаєте, як оце влітку продається квас із таких бочечок симпатичних. І оце розміром з цю бочечку, досконало таке циліндричне гніздо, і з такими дуже похожої конструкції, значить, соти, один ярус був. І чоловік стоїть і так держить це гніздо на плечі. Це він, значить, знищив там шершнів, а тепер він хоче спалити це гніздо. От. І десь я там вже побачила, крім тих безліч методів знищення, коли пишуть ті, хто, значить, це або безстійливе утримання худоби, або це такі невеликі тимчасові зовсім укриття, які зроблені не як курені, власне кажучи, але обшиті толем чи плівкою, чимось таким.
З яким розрахунком? Щоб кожен рік їх переносити. А вірніше, ніхто їх нікуди не переносить, будують інший такий, а цей просто спалює для того, щоб припинити розмноження паразитів, які там завжди бувають. І автор цієї публікації каже, що ну, звичайно, там, де худоба, там завжди бувають оці гедзі, бувають оці кровопивці, які не дають тій худобі жити. І саме шершні є дуже гарними такими борцями з цією заразою. І через те вони рекомендують там, в цьому, от коли робиться цей шалаш, цей курінь для утримання там якої-небудь худоби, хоча я вважаю, що найкраще це безстілове утримання, але якщо треба, то краще так. В стінках зовнішніх просто олівцем наробляється багато отворів для того спеціально, щоб оси і шершні могли заселитися в товщу цієї стінки. До худоби всередину цього куреня вони не полетять, бо там темно і там запах не той, що їх, щоб їх приваблювати. А вони будуть зовні там жити, зате вони будуть тут по всій околиці знищувати оцих кровосисних комах, які там достають худобу. Звичайно, неприємності бувають. Ну, оце, як я ж кажу, якщо ви візьметесь подивитися, які є методи знищення цих благородних комах, ос і шершнів, то дихлофос це таке, там є дуже багато таких цікавих, круто наворочених. Я не розумію, як можна взагалі говорити сучасній людині. Як ви от можете при бажанні взяти поставити, як знищити ос, які живуть в землі? Ті, що живуть в землі, вони одиночні, вони туди, в землю, весь час носять шкідників вашого сільського господарства. Навіщо їх знищувати? Ні, є багато методів. От, і, звичайно, вони можуть псувати перезрілі фрукти. Ну, фрукт все одно вже перезрів. От, він догородою, в якої ми все забрали. І тепер до того, як можна застосувати досягнення науки в цьому плані. Значить, ось саме англійці провели досить фундаментальні дослідження, і результати їх виявилися ну, просто дуже цікаві. Я їх, до речі, знайшла ці їхні дослідження я не знаю, після 10-ї спроби. Тому що коли починаєш чимось в інтернеті цікавитись, то воно тобі видає насамперед якісь методи боротьби з цим. А наукові праці треба пошукати, і зрештою я їх знайшла і більше не знайшла після того нічого. Значить, ось їхні результати. Більш ніж 9 тисяч видів ос, тенброшершнів зараз, ну, шершні це теж оси, у Великій Британії. Ну, це вже ми говорили. І ось підрахунок, що вони 14 тисяч, близько 14 тисяч тонн комах вони у Великобританії знищують. І якби в світі не було ос, то значно більше було б шкідників. От це так, це в мене очевидно. Ага, да, ось це, що потрібно. І світ, ось їхній висновок. Світ не може дозволити собі втратити ос. З ними дуже інтенсивно борються, як я вже весь час кажу, що в нас, що по всьому світу. І це університетський коледж Лондона, ось вчений, який цим займається. І звичайно, що взаємини ос і людей часто неприємні, бо вони часом псують пікніки, гніздяться в наших будинках, що я не бачу, як вони гніздяться під дахом, що вони вам заважають. От, і нам треба там весь час йшла мова про те, що потрібно активно реконструювати негативний образ оси, щоб захистити ті екологічні блага, які вона приносить планети. От, і вони приходять ось опубліковане дослідження, в якому йдеться про те, що оси та бджоли це два найважливіші організми для людини. Ну, якщо підходити з цієї точки зору, то ви це твердження можете зустріти для дуже багатьох організмів. Чарльз Дарвін вважав найважливішою, і я з ним згодна, істотою на Землі це дощового черв'яка. Тому що він створює отой родючий ґрунт, на якому зростають наші екосистеми. От, і оси і бджоли, вони обидві цих підрозділи запилюють квіти, але оси хижакують.
Вони знищують шкідників і комах, що переносять хвороби людини. Це найчастіше мається на увазі мухи. І вони взяли 908 досліджень наукових з приводу от саме перетин частокрилих. І тільки 22 були присвячені осам, а всі інші бджолам. І вони запропонували ще учасникам цього дослідження описати трьома словами бджіл, метеликів, ос і мух. Найпозитивніше, звичайно, люди описували бджіл. І які це були слова? Три слова, що можна сказати хорошого про бджолу? Що вона пухнаста, ну що вона дає мед, звичайно, і що вони працьовиті. Оце були ті три слова, які, значить, люди знайшли для бджіл. Для метеликів це, що вони дуже красиві, що на них, що вони дають релакс, і що вони запилюють все підряд. Про бджіл запилення теж найчастіше згадувалось. От, ну, мухи то зрозуміло, але оси були тут сказано, що мухи та оси зайняли останні позиції, але найостаннішу позицію, тобто найгіршою, була визнана оса. От. І шокуючим результатом стало те, що ніхто не знав, що оси це важливі хижаки. Ніхто. Вони знали, що вони їдять фрукти, от, і що вони жаляться, і що вони набридливі. От. Я взяла звідти деякі фрази, тому що це автопереклад із англійської, і там були такі цікаві вирази, але виразні. Людство завжди мало скелясті стосунки з осами, розумієте, скелясті стосунки, дуже гарно сказано. І вони одні з тих комах, яких ми любимо ненавидіти. І от вони ще ж такі страшні, от така бойова машина, знаєте, як в мультиках малюють часом. І наші упередження щодо ос культурно закріплені. Є такі вирази: набридливий, як оса, злізливий, як оса, злий, як оса. Що набридливі, злізливі, злі, отруйні. Ну, от таке, звичайно, це походить від нашого незнання щодо того, що оси роблять в екосистемах і як це корисно для нас. Ось це джерело, от його можна подивитися. І ні, так, це правильно. От, і ось теж ще одне. Саме соціальні оси, соціальні, тобто ті, що живуть великими сім'ями, вони регулюють чисельність комах шкідників та переносчиків хвороб. Ну, вони ефективніші через те, що їх багато зразу в одному місці. І таку ж роль, теж одна із заперечень, нащо мені ваші оси, як це ж саме роблять птахи, ссавці і земноводні. Тобто жаби, наприклад, ловлять цих же ж і всіх. Але я вже казала про те, що вони набагато зажерливіші, виходить, оси, тому що вони маленькі. І ще один немаловажний фактор, що вони мають короткий період розмноження. Їх популяції точно відповідають коливанням чисельності жертв. Тому що коли вони починають відкладати яйця і носять своїм личинкам, от там яку-небудь гусінь, яку вони вважають найсмачнішою, наприклад. І цієї гусені стає все більше і більше. Вони, якщо, наприклад, якісь птахи вже розмножились, то вони можуть що з'їсти? Самі з'їсти і пташенят нагодувати. А більше вони пташенят уже не можуть зразу вивести. А оси будуть тут же робити нові комірки, нові якісь гнізда і знову туди відкладати яйця і знову носити цю гусінь. Тобто вони швидко поспівають за розмноженням жертви. От. І і у кожного було встановлено, що досліджено, власне кажучи, було. Публікацій про екосистемні послуги ос було в 40 разів менше, ніж про бджіл. Ну, власне, як я вже говорила. І що ж було досліджено? Що практично у кожного виду комах шкідників є хоча б один вид ос, який на них полює або на них паразитує. І був проведений оце просто чудовий дослід в маєтку сера Брізбена. Там вони умудрилися, ну це такий маєток, там 100 гектарів чи більше, така путня площа, на якій можна було, ну, посередині, в всякому разі, створити середовище, де ос не було.
Вони їх всіх знищили, скільки їх там було, я не знаю, якими способами, але важливо те, що через 2 роки це місце, як Єгипет, не була в Єгипті, я знаю, що в Австралії дуже багато мух, було заповнене хмарами мух. От. Тобто ефект був дуже яскравий. І висновок із цієї праці: необхідно повніше вивчати їх екологічну цінність і доносити це до громадськості, щоб переконати громадськість краще відноситись до осі. Ну і тут у нас в Україні було проведено ось таке дослідження. По-моєму, там є чи немає. Ну, якщо набрати лісосмуга з трав'яним шлейфом, то ця стаття з'явиться в інтернеті. Що вони досліджували різницю у впливі на посіви, значить, лісосмуги із трав'яним шлейфом. Ось оця рослинність біля лісосмуги називається трав'яним шлейфом. Її просто ніхто не сіє, нічого не робить. От що виросло, то виросло. А тут виорано під саме коріння. І от оце, вибачте, жлобство мене завжди дивувало. Навіщо це робити? По-перше, тут, звичайно, підривається коріння оцих дерев. Це одне. І оцього нема зараз розказу. А по-друге, якщо ви знаєте, то от все одно кілька найближчих метрів від лісосмуги, тут урожайність значно нижча. Чому? Тому що корінь рослин звідси забирають поживні речовини, і тут не буде рости те, що ви сієте. Краще залишити оці там пару-тройку метрів біля лісосмуги для того, щоб тут було цей трав'яний шлейф. І в ньому, саме в ньому, якщо не орати, то тут стабільний ґрунт, тут ці оси можуть жити в ґрунті. І от саме найголовніше, дрібні оси можуть теж жити в ґрунті, в стеблах оцих трав. Тонесеньких, відповідно до розміру тих ос, гніздяться якраз найдрібніші, тобто найкорисніші із цих ос. А коли я вчилась в університеті, я пам'ятаю, що я ще до викладача приставала із запитаннями, що в школі ми вчили, що лісосмуги дають добавку урожаю на полях за рахунок того, що вони затримують вітер. Ну, я ж бачу, що поле величезне, скільки там тієї лісосмуги, як воно там його затримає? І він нам пояснив, що це, звичайно, це не так. Найпотужнішим впливом лісосмуги на урожайність є те, що в ній зберігається біорізноманіття. Тобто тут пташки, тут ті ж самі оси, ну, коротше, багато всього живе. І якщо на цьому монокультурному полі починає яка-небудь кузька заводитись на пшениці чи там на соняшниках, то ті, хто живе тут, вони встигають в самому зародку з'їсти оцього шкідника і не дати йому розповсюдитись. І все. Є, звичайно, якийсь ефект від цього, від затримання вітру, це все також є, але саме найголовніше це збереження біорізноманіття. І дуже важливим фактором повноцінності функції лісосмуги є наявність цього трав'яного шлейфу, якого в упор не хочуть нічого розуміти ні селяни, ні фермери, ні тим більше агрохолдинги. Ну і оцей екологічний злочин, ну це вже просто не те саме, не налазить, вибачте, на голову. Тому що уже за цей період, відколи почалася весна, і почали оце палити знову, незважаючи на те, що це заборонено вже давно, що це штрафи, і що часом може бути кримінальна за це відповідальність, вони все одно палять. Знаєте, що вже я хотіла на минулому занятті, яке чому було присвячено, то я студентам сказала, що я знайшла 5 випадків в засобах масової інформації, коли ці палії самі згоріли в цьому вогні. Зараз уже 10. На них москалі не треба, вони самі себе спалюють. І всі ті оси, і всі ті їжаки, і всі ті інші там ящірки, інші тварини, які благополучно тут перезимували в цій траві, вони тепер згорають. Ну, що тут можна сказати? Очевидно, кримінальна відповідальність за таке з таким посиленим контролем, це єдине, що здатне цьому запобігти. І хочу ще показати пару прикладів. От є дуже незвичайні випадки серед цього осиного царства. Ось є оса, яка називається Лара Анафемська. Це я хотіла, щоб хтось із студентів зробив
презентації доповідь конкретно ось про цю осу і про її надзвичайні здібності, тому що це вовчок, комаха, одна з найбільших взагалі. Оса набагато менша, але вона умудряється з нею справитись. І вовчок він такий, що не буде просто так ждати, але да, називається анафема. От. І саме таким, да, гусінь може мені також бути жалко. І того вовчка також. Але так досягається рівновага і гармонія у природі. І ніяк не інакше. Що бувати, то тоді це буде погано, буде порушуватись екологічна рівновага, екосистема може загинути, але кожному зайчикові абсолютно не легше від того, що він гине в ім'я рівноваги в екосистемі. От. І які можна запропонувати? Потрібно запропонувати якісь виходи із ситуації. Вихід із ситуації. Яким чином що нам треба зробити, щоб не воювати з цими комахами, а миритися з ними? Значить, по-перше, ось якщо набити гарно сиропу, ну тут якийсь він ягідний, ну, може бути просто цукор розчинений у воді. Його налити в блюдце і поставити десь на столі, не на землі, а на столі в дальньому куточку саду. І вони будуть всі концентруватись там. І не будуть лізти в жилочі, зато будуть захищати сад. І ось, якщо в них буде місце для проживання в таких місцях, то це була колись в Києві така ініціатива «3 метри дикої природи». Це якась дуже молода молодь, вони якийсь невеликий грант виграли. І такою просто сигнальною стрічкою обгороджується діляночка 3 на 3. І ставиться табличка, що це 3 метри дикої природи в місті, і вони потрібні для збереження біорізноманіття. От, дуже гарне починання, і ну, воно заглохло. Тобто вони будуть там тіснитися. І в багатьох містах світу оце є. Я бачу, що тут взагалі дуже великий простір. І розумієте, сказати, що в місті немає де цим осам жити, ну немає, да, їм тут мало де є жити. Хоча Київ вважався колись вважався найзеленішою столицею Європи. Зараз це, звичайно, зовсім не так, на жаль. От. Але якщо це і була найзеленіша столиця Європи, то це не означає, що нічого не треба робити з цього приводу. Тому що, от, наведу вам приклад, я була в Франції в окрузі Ла-Рошель, це на півдні, на березі Атлантичного океану, це субтропіки, і там ми були в цьому такий розплідник декоративних і плодових дерев і кущів. І це все закритий ґрунт, вони в таких контейнерах собі ростуть, у відрах там таких більші, менші, всякі. І там поряд знаходиться в такому каньйоні глибокому, протікає річка, і цей весь каньйон, він такий не дуже урвисте, це урвище, але досить круті стіни, і там все заросло величезними старими вербами, з величезними дуплами, і в тих дуплах живуть сови і всяка інша пташня, і там такий щебет стоїть, що аж вуха стріляє. От. І все одно, і там того різнотрав'я, і всього скільки влізе. І на територія цього розсадника, вона огорожена такою, ну, символічною такою загорожею, щоб було видно, де ця територія. І от там також сигнальною цією смугастою лентою виділена, зараз скажу, десь так 10 на 20 метрів, отака, скільки, 2 сотки, просто ділянка, і там, що виросло, то виросло. Ото бур'яні трави, все, що росте, і на тій ділянці так, ну, штук 10 стояло, просто кусок штафета забито в землю висотою сантиметрів 70. І біля верхнього кінця прив'язано, дуже мені сподобалася ідея своєю простотою, до цього кілочка прив'язана пляшка, це маленьку я показую, а тут там 1,5-2 літри, отака прозора з-під якогось напою, отут обрізана, де вона починає звужуватись. І туди накладено очерет, трубочки очерету.
Вони через те, що тут звужуються, вони не випадають. Дощ сюди не потрапляє, бо воно отак от чуть нахилено в цю сторону. І це хатка для кома, для осмій, для багатьох тих, які там можуть поселитися. І це при тому, що там місця для цього всього, це за межами міста. Але так має бути. А і ще цікаво, що я ж кажу, там жили сови, їх можна було вдень побачити, вони там сиділи кругом на тих вербах. Але отут на самому цьому господарстві частина техніки не стояла десь в гаражі в закритому, а так навіс, і там стоїть якась техніка, там якийсь комбайн, не комбайн, а от тут трактор, ще погрузчик, щось таке. І під стелею висять в кожній цій, значить, в кожному відділі сов'ятник, ящик для гніздування сов. Там вже вони гніздяться, вони поряд верба. Ні, отак положено, і так є. І так воно має бути. Тобто закон виконується, незважаючи на те, що вроді які потреби в цьому немає. От. І ось в мене завдання, прохання, ну, завдання є на семінарські заняття. Ось, ознайомтесь з цими матеріалами, тому що у нас цей курс досить довгий. І треба вже зробити семінарські, ніяк не можу зупинитись з лекціями. Ну, взагалі зараз прийнято так, щоб спочатку відчитувались лекції, а потім проводились підряд семінарські заняття. От. І для кожного запишіть три пункти, що найважливіше ви узнали. І ось фільм про дослідження це японських шершнів. От що найважливіше ви узнали з цього фільму? І про ще стаття про шершнів. От. І можете, от з того, що я вам сказала, ця оса, котра найстрашніша, де вона? Лара Анфенська, про неї, про те, як вона живе, і що вона взагалі собі думає з цим вовчком робити. От. Ну, от в мене все. Я вам дякую за увагу. Що воно, що ти мене не слухається. От. І якщо є в когось запитання, у нас ще ось є 2 хвилини до закінчення, то ви можете їх задати. Агу, всі сплять, чи може хтось прокинувся вже? Ні, насправді дякуємо. І завдання цікаві, і корисні, приємно з корисним все будемо суміщати. А я хотіла ще сказати, знаєте, я не просто не то, що не встигла, а я забулась дописати там завдання, що пропозиції, от кожен живе десь. Я живу на 11-му поверсі свого будинку, багатоквартирного на окраїні Києва. Кожен живе десь там він, де живе. Які ви конкретно бачите можливості в вашому оточенні безпосередньому, щоб щось зробити корисне для ОС? От мені було б цікаво це почути на семінарському заданні. Пропозиції. Я не кажу, що взяти безпосередньо зараз дощ іде на дворі. Прямо зараз взяти і зробити, хоча це було б дуже добре. От як ви бачите можливості поліпшити дійсно відношення до ОС? От ми їх вивчимо через перегляд фільмів і тоді вам скажемо. Добре, там добре, Бо дякую. насправді ви розвіяли для мене особисто міф. Я теж не розумів, я Значить, свідомо його щось десь залишилося. відчував, що вони корисні, бо природа їх створила. А для чого? Ну, бо всі кажуть, що вони насправді шкодять. І що саме? Да, тільки негатив. Я розумів, для чого. Зараз ви мені багато чого цікаво сказали, що я тепер переоцінив їхній вплив для біорізноманіття. Дякую вам. Все, я вам дякую і всім тоді до побачення, якщо нікого немає більше питань. Всім. Да. Якщо ще питання в мене є, таке сугубо по дипломній роботі, ще є можливість поміняти тему, якщо там, ну, скажімо так, ми сьогодні спілкувалися з пані Наталією, вона попросила, щоб курсові роботи були, ну, дотичні до дипломних, ну, як так, плавно перетікаючи, да? Тому я, в зв'язку з цим я от хотів вас запитати, чи є ще можливість змінити тему дипломної, да? Можна, завжди можна поміняти тему, тому що часто буває досить так, що в процесі розробки теми виясняється, що от було б цікавіше Дякую. зробити інше. Тому, звичайно, да. Добре, всім тоді пока. Дякую. До Та гарного побачення. дня всім і вечора. До побачення.